Вони вже кажуть, Боже, ти приїхала, це ми як вдома побували. Вони не хочуть нас відпустити. Вони та побудь, на чаю наливають, та поїж. Та... Щотижня від початку повномасштабного вторгнення їздить з Ярмолинець на схід, каже Наталія Беранда. Загалом, каже, на передову їздить з літа 2014-го. Перша поїздка наша, ми їхали одне село наше, друге село Орків, і так ми так проїжджали. Добралися до наших хлопців, це було у нас під Саурмогилою. Хлопці без води, без їжі. Вони збирали русу, і щоб пити кульочки, ранішну русу збирали. Отак ми починали їздити. У дорозі проводить від 4 діб до тижня, розповідає волонтерка. Багато передач: Запорізька, Донецька, Луганська, там кусочок, там пару передач, і Харківська область, наша третя танкова, наша рідна. То дуже багато, майже по всьому периметру. Оці були морози, ми в бусах ночуємо. Не хочемо хлопців підставляти і самі... Приймаємося за своє життя, бо ми живі більше зробимо. Каску з віночком на панелі волонтерського бусу називає своєю візитівкою. Мене вже пізнають по касці, якщо ви бачили, там у мене в машині стоїть і говорить, горлечка наша прилетіла. Торік, 24 грудня, у їх машину поцілив дрон, пригадує Наталія. Ми попали в часів яру, нам просто хлопці вийшли з позицій і скинули точку, щоб ми поїхали. І ми так попали. Там, друг, вертайтеся назад, ми зупинили машину і різко розвернулися. І нас дроном вгатили ззаді, трошки зад побило, колеса, ну багато, заклинило, круче, але нормально. Слава Богу, що живі. Пощастило вціліти і минулого тижня, каже волонтерка, на Харківщині. Ми заїхали до хлопців, великий бурлук, вони говорять, Наталя, переночуйте в нас нібито, поставте машину, переночуйте в ангарі. Я відмовилась, кажу, в мене ще залишилося дві передачі, я трошки далі під'їду, може там заночую. Ми поїхали, і тут вночі прилетіло, там, де ми мали ночувати. Отак, ми, мабуть, берегло життя нам. За словами Наталії Беранди, аби завантажити авто усім необхідним, співпрацює з благодійними фондами та іншими волонтерами. Голова одного з них Ігор Поліщук каже, передає на фронт перев'язувальні матеріали. Зараз підгружає медичні засоби, які поїдуть на схід. Разом з нашою колегою, волонтеркою, яка неодноразово їздить і часто їздить на схід, з Наталією Берендою. Ці медичні засоби ми відправляємо сьогодні на передову. У Лишині Хмельницької тергромади довантажує бус консервацією Віра Вовк. Огірки є, це і помідори засолені, і квашені, і мариновані, це і салати різні, це і гриби, це тушонка риб'яча, це тушонка м'ясна, це сама риба, ви бачили, я вам показувала, то ми з нею робимо тушонки, це там меду є багато, там є сушня. Цього разу додають для бійців 150 хімічних грілок, каже староста Лишина Валентина Мазалюк. Відкривають оцей легенький штуцер, дотик з пальчиком, і ця суміш перетворюється в кристали. 4 години буде гріти чи в кишені, чи в спальному мішку. Десь мають кип'яток, кидають на секунду і знову користуються. 40-разове користування. Довантажились ущерть і виїхали. Цього разу, за словами Наталії, як і зазвичай, у Запорізьку, Донецьку, Луганську та Харківську області. Михайло Жило, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.